в основну версію цієї збірки я б все ж таки радив, якщо ти хочеш заощадити якомога більше коштів, то треба брати 16 ГБ, в принципі, їх буде достатньо зараз. Ну, але в мене вже 32, тому хай буде 32, буде з запасом. В ролі охолодження цілком обираємо те, що є під рукою, або на що вистачає бюджету. Тобто будь-який баштовий кулер. У мене тут кулер Deep Cool, отакий от величезний, зараз вставлю його назву, який, між іншим, настільки масивний, що вилазить за межі корпуса. Його вартість десь біля 1000 гривень, але попереджаю, можна взяти будь-який дешевший баштовий кулер, який підходить під цей сокет. І процесор цілком добре себе має почувати, хоча в нього там 100-120 Вт. В ролі корпуса беремо або коробку з-під бананів, або щось посолідніше. Особисто в мене оцей от корпус стояв в ролі тестового стенда, він, в принципі, бюджетний, невеликий, тому зібрав саме в ньому, але й навіть в ньому виглядає дуже круто. В принципі, до корпусу тут, що є під рукою, теж тому і збирай. Блок живлення в цю збірку війшов Corsair CX600. Блок живлення цей вартує біля 1000 гривень, по шкалі вибухів даю йому 3 з 10. Вердикт бахнути не повинен.